9 лютого президент України Володимир Зеленський підписав меморандум з містами України про централізоване теплопостачання та централізоване водопостачання в опалювальний період 2020-2021 року. Що передбачає цей меморандум? Ну, звичайно, це на сьогоднішній день це гарна новина. Хотілося б подякувати за таку ініціативу держави. Це дійсно спільний крок до врегулювання цих питань держави і місцевого самоврядування. Що він дає? На сьогоднішній день ринкова ціна газу по НАК «Нафтогазу» вона регулюється щомісячно, і ми дійсно не можемо відрегулювати послуги централізованого водопостачання на якомусь сталому рівні. Послуги централізованого теплопостачання затверджуються на місцевому рівні, але за ціною газу, яка є на сьогоднішній день. Ми вклали в тариф одну ціну газу, на сьогоднішній день ціна газу зовсім інша. Ну, зокрема, для нашого теплопостачального підприємства за минулий місяць вона на 1300 гривень більша, ніж ринкова ціна 6,99. Що дає меморандум? Меморандум дає змогу, і держава гарантує, що Кабміном НКРЕ буде відшкодовуватись все ж таки різниця в ціні за газ, да? Тобто буде за рахунок державних коштів, не за рахунок місцевого бюджету. Тим самим це нам дасть змогу закінчити безперебійно опалювальний сезон. Меморандум передбачає, що теплопостачання і газопостачання для теплопостачальних підприємств буде надаватися в сезоні 2021 безперебійно. Крім того, в меморандумі зазначено, що до 1 вересня НАК «Нафтогаз» напрацює напрацювання на опалювальний сезон 2021-2022 року, яким буде загальнодержавний середній тариф для теплопостачальних підприємств, я так розумію, в загальному для населення, для того, щоб стабільно увійти в опалювальний сезон 2021-2022, безперебійно надавати послуги з централізованого теплопостачання. Тому це дійсно великий перший крок президента на зустріч. Ми зверталися з цими ініціативами до обласної державної адміністрації, зверталися і до Кабміну про те, що регулювання ціни на газ для теплопостачальних підприємств, воно не є стабільним і щомісяця воно змінювалося. Це нарешті нам дасть змогу прорахувати стабільний тариф, можливо залишити послуги централізованого постачання тариф або на тому рівні, або понизити. Від нас на сьогоднішній день вимагають, згідно меморандуму, те, що не підвищення послуги централізованого теплопостачання, це, звичайно, зокрема, буде. Ну, а держава гарантує відшкодувати різницю ціни за газ теплопостачальному підприємству.